Максим, одразу до тебе запитання. Знаєш, є така мета, можливо, у чоловіків одразу посадити дерево, виростити сина, збудувати будинок. У тебе є ось такі цілі, плани? Ну, давай я тобі скажу по стандарту. Звісно, є. З першими двома я, звісно, впораюсь на ізі, а от побудувати будинок, ну... Питаннячка. Ну, мені здається, взагалі, ми можемо сьогодні розібратися в цих питаннях, чи це, знаєш, як нав'язане тобі, чи все ж таки це твоє природнє і бажане відчуття. І в цьому нам допоможе розібратися не тільки в цьому, а з нашими людськими комплексами. Анна Сонцева, психолог. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. По-перше, ви вже як сонечко світитеся. Да. Так, Анечка, доброго ранку. Доброго. Класно, що ти сьогодні з нами розділяєш це ранок. А я подумала, що ти увидел цвіт волос вчора, і тому мене позвав з утра на ефір. Ну, про волосся це буде зараз одне питання. Але, Ань, все ж таки хочеться з тобою поговорити як з експертом і дуже крутим психологом з приводу того, що у людей дуже багато комплексів. Давай почнемо з найголовнішого. Що таке ось ці наші комплекси? Що в основі? Ой, це все так просто, як обычно. Человеческая психіка, вона проста. Это завышенные ожидания нашей мамы. Вот человек, который с комплексом, представь себе человека, у него на голове лежит большой такой мешок, и в нем вот мамины ожидания от этого человека. Это все. Выполнить их всех невозможно, потому что мама хочет, чтобы в одной жизни ты и деревьев насажал зачем-то, и 48 детей родил, и 5 миллиардов заработал, и был всегда рядом с мамочкой, и звездил, и был скромным одновременно. Ну, в общем, это невозможно выполнить. Вот. Очень потрясающе, что вот все наши вещи, которые самые главные, да, там, ненависть, любовь, стремление к конкуренции, к успеху или наоборот лузерство, они закладываются от 0 до 18 месяцев. В 5 лет случается амнезия. Реально в 5 лет. Мало кто помнит себя до 5 лет. И мы забываем все, что, все причинно-следственные связи. То есть дети, правда, до 5 лет помнят, что с ними были, как я был маленьким, потом все забывают. Тобто, зараз... Зачекай, секундочку. Ну, ти знаєш, от класно з тобою спілкуватися, бо ти розриваєш шаблони просто, знаєш, на маленькі шматочки. Тобто, виходить так, якщо, ну, зараз моделюємо ситуацію, якщо мені, я соромлюся познайомитися з дівчиною на вулиці, то це було закладено... От 0 до 18 місяців. Вот так вот. Але я не розумію, як. Ну, вот лежит ребеночек, маленький, вот родился, новорожденный. Он еще нифига не умеет, естественно. Он может только плакать, а мама считывает каким-то образом его потребности. Там, мокро мне, или я там ору, мне на ручки хочется, заскучала я, или там голодный я. Мама подходит, говорит, блин, что ж тебе хочется-то? Ну, на тебе бутылку. Ну, ребенок затыкается. Если он в этот момент хотел эту самую бутылку, да, все хорошо будет дальше в жизни, потому что между «я знаю, чего я хочу» и «знаю, чего я достигаю». Вот мы с вами разговаривали, да, я знаю, чего я хочу, я работала в продакшене, я хотела в кадр, все, я достигла, я попала в кадр. Мама правильно считывала. Если мама такая усталая, больная, не может, там, тиранит ее кто-то, ну, не знаю, ну, просто плохое настроение, она не считывает, у ребенка просто дает ему левое чего-то. Вроде он что-то получил, но не то, чего хотел. И тогда человек учится говорить себе, ну, я и без этого могу обойтись. Ну, мокро мне, ну, буду я лежать в мокром. Ну, чего там, одиноко мне, да, нет у меня секса. Ну, буду я без этого обходиться. Механизм один и тот же. Тобто, як я розумію, оця ось поведінка мами на тому етапі, коли ти ще нічого не можеш, да, створення, якби, підлаштування твого комфортного середовища, що ти було зараз. Ну, мама є мир. Мир или б'єт тебе, или дает. І це просто потім вже в тому в той час закладається. Так. Нічого собі. Ань, отут важливе питання. Давай. Ми зараз говоримо про маму, а тато, він може якось посприяти? А точно так же, родительські фігури, ну, точно так же. Тобто, ну, я... Папа просто... може как это допомогти? Сказать? Да, помочь. Например, он там по попе тебя регулярно бьет. И ты понимаешь, что мир жесток и будет меня бить всегда. Ну, поэтому вот феномен отцов, знаешь, с такими, с младенцами на руках, это потрясающий феномен 21 века. Мужчины не стесняемся своих детей держать на руках, баловать, перелюбить нельзя. Нет такого. Так, тоді давай, так, я навіть, знаєш, важко зараз формулювати, тому що, значить, починаєш думати, а чому саме так, і як же ж з цим боротися? Ань, от скажи, от якщо зараз людина віддає собі повністю, знаєш, звіт в тому, що комплексів, ну, просто, більше, ніж радощів в житті, як починати з ними боротися, що потрібно робити? Дуже просте упражнення, якщо ви робите раз в день, вот вы, все комплексы уйдут, и вы просто выстрелите как ракета. Вот сейчас свой финансовый уровень возьмите и умножьте на 10. Раз в день задавайте себе вопрос, чего я хочу. Это наискладнейшее запитание. Да, и делать то, чего ты хочешь.
Секундочку. Начиная с того, что ты просыпаешься и спрашиваешь, я вообще хочу эту воду пить? Этот положенный стакан воды. Не хочу, если не хочешь, не пьешь. Так. Ну, а якщо, наприклад, знаєте, робити те, що я хочу, да, задавати це запитання, ну, а я хочу там вночі наїстися, да, умовно кажучи, але я розумію, що це впливає на фігуру. Да ніфіга, якщо ти один раз поїш і удовлетвориш цю потребність, тобі буде просто хорошо на душі, на вторую ночь тебе не нужно буде їсти. У тебя нет этой, знаешь, сжимающейся пружины, которая «я хочу есть ночью, я хочу есть ночью, я держусь», потом бабах, пришла, холодильник пустой, вообще это такое. Тобто все, знову ж таки, все диеты, все эти моменты від психологии, від голови. Конечно. Угу, я вас понял. Так, я теж понял. Слухай. Ага. Ну, взагалі... Цікаво, зачекай. Є один важливий момент. От ми з тобою почали на початку говорити про волосся. Тобто, от хочеться мені фіолетове яскраве волосся. А ще синій хотілося, ну ладно. А як вийшов фіолетовий? Ну, парикмахер моя стоїть, і я говорю, Тань, діла так сильніше, вона з двох тюбіків так сильніше зробила. Тобто... Получився такий цвіт. Просто з психологами з приводу комплексів говорити дуже цікаво, тому що вони знають, як з ними боротися. Тобто виходить, ти на своїй власній практиці довела, що запитання, чого я зараз хочу, це шлях до... Ну, короче, позбавитися комплексу. Да, жизнь без неврозов. Але ну ты... смотри, вот если бы я слушала окружение, мне бы сказали, в 50 лет нельзя такие волосы. Ты что? Угу. Ты психолог, тебе нельзя такие волосы. Угу. Ты же сумасшедший будешь выглядеть. Ну и так далее. То есть, ну а если спросить, чего я хочу, всего-навсего этот цвет волос, он, блин, меняется, смывается. Але дивіться, якщо говорити, наприклад, про дітей у підлітковому віці, те, що я знаю, вони дуже часто змінюють волосся там, на чорне, на зелений, перефарбовуються і кажуть, що це через якби, комплекс неповноцінності, що їм якось не вистачає уваги, вони ну, намагаються про себе так заявити. Чи це от, ну, як це розмежувати? Так, розумієте, чи це я хочу, чи це я борюся з комплексом? Смотри, родители всю жизнь делают за нас выбор. Угу. Куда пойти, в какой детский сад, в какую там школу, в какой класс гуманитарный, физический, еще какой-нибудь. Потом тебе становится 13 лет, тебе говорят, выбирай. А ты никогда ничего не выбирал, ты даже что пожрать не выбирал никогда. И вот на этом ты умеешь только выбирать не так, как мама. Ну, от противного, в отрицании только ты можешь выбрать так, как мама, или не так, ну, как родители, или не так, как родители. Все вот мейнстримновские течения, они же про независимость, про зеленые волосы, про дреды, про забить рукава татуировками. У меня мой сын, когда набил первую татуировку, это была пошлость вообще невероятная. Мужество, отвага, честь. Что-то такое было написано. Это какой-то был ад. Но я понимала, что это отрицание. У тебя, мам, нет татуировок? Вот я сделаю. Если человеку нечему сопротивляться, если ему говорят, ты прекрасен, самое лучшее, что мы можем сделать для своих партнеров, для... Что-то я вас так партнеры показала. Ну, потому что мы с тобой партнеры шоу. Для своих детей. Это вот это, безусловно, свет в материнских глазах. Когда ты хорош тем, что у меня родился. Спасибо тебе на этом. Мне больше тебе ничего не надо. Ты можешь сделать все, что угодно. Взорвать, спасти, не знаю, открыть. Но ты останешься моим ребенком. Моїм любимим, самим любимим ребенком. До речі, ці розмови, знаєте, якщо враховувати, наприклад, я дивлюсь на свою бабусю, на свою маму, от у них якось дитячі роки теж не було з цього спілкування такого одне між одним. Якось, наче всі знають, що одне одного люблять, але ніколи це ну, не казали. А ось у мене подружка є, їй мама завжди казала, ти така прекрасна, тебе все так круто, ти та моя принцеска. Дивлюсь зараз на цю принцеску, вона, типу, кайфує від життя, робить, що хоче, вже там її одружилися, і все круто. А нічого доказувати не треба. Ти тому що, тобто, процес. Цього, як би сказати, відсторонення і ненабування комплексу відбувається той момент, коли вже батьки спочатку тобі кажуть, що у тебе все ок, роби свій вибір і не вирішують за тебе. С одной стороны, да. Ага. Но еще в 50-х годах нам объяснили американские, правда, психологи о том, что мамина функция – это вот безусловный свет в материнских глазах, ты самая лучшая девочка. Но и тут бы ты не сидела, и не продиралась бы ты тогда вот по жизни. Ты просто бы вот расслабленно жила, тебе ничего не надо доказывать. А дело папы – это социальный успех, это что опасно, что безопасно. Вот вчерашний, этот позавчерашний жуткий день обнимашек, когда вот с посторонними людьми обниматься, вообще день травматика. За психолог. Да. І це прикольно. Слухай, Ань, так сталося, що у нас є запитання з приводу партнерських відносин, і давай. Ти сама його зачепила, і це класно. От скажи, зараз от я дивлюся на своїх знайомих, так? Невротики, ну, прям обидва.
Але все одно, ну, кажуть, що є любов. Я розумію, що це не здорові відносини. От скажи, який шлях до здорових відносин? От дивись, от, ну, наприклад, ми, от Ангеліна, от у трьох ми сидимо. От у мене, як у чоловіка, є бажання з вами в здорових відносинах бути. Тобто і робити компліменти правильно, так? І якось показати, що ви мені важливі. Як чоловікам це правильно робити? Во-первых, понять, от пам'ятаєте, от ця клятва «І тільки смерть розлучить нас». Так. Наскільки дається ця клятва? Дивись, якщо за стереотипом, то на все життя. Скільки лет? Ну, скільки проживемо? 7 лет. 7 лет. Когда изобреталась эта клятва в Средневековье, средний брак длился 7 лет. Потом один из супругов либо погибал, либо там в родах она умирала, либо что-то случалось. Поэтому долгий брак — это прям такое, прям вот надо всем селом отмечать. 21 век, прошло 500 лет. Средний брак длится 7 лет. Мы вообще с вами не меняемся. То есть если ты понимаешь, что да, ты смотришь на Ангелину, я люблю тебя и буду вот на всю жизнь с тобой, и понимаешь в голове, что это 7 лет, и все, что дальше, это будет сверхзадача. И если она это понимает, что это не наручники, это не ужас какой-то, не удавка, это 7 лет, которые ты можешь иметь право, правда, облегчается задача? Я зараз в такому трішки дисонансі. Я напряглась. Тому, що, дивись, якщо враховувати 7 років, то... Після 7 років це свідомий вибір виходить. Да. Але дивіться, кохання живе 3 роки. Ні, це стереотип. Ну, перестань. Це стереотип. Бекбедер був неправий, правильно? Ну, звісно, ні. Угу. Так. Все. Тепер легше стало. Як посадити дерево, вот это вот сына. Ну, а дивіться, якщо 7 років, тобто, ну, хочу для себе так само зрозуміти. Давай. Тобто 7 років ми прожили, все класно, це ось навсігда. А потім, щоб ми ще довше прожили, це просто починається робота, так? Ні, потім ви кризиснете, буде сильний кризис, і із цього кризису ви вийдете з парою, знаєш, яка перейшла на наступну ступінь, це буде друга любов. Якщо вона буде друга. Она будет, ну, спокойная, вот это вот обняться, вот это, может, даже и без секса уже. Но с другими, ну, зачем-то другим. Мы же партнерами закрываем свои потребности, очень здорово закрываем. От, дивіться, давайте поговорим про партнерів і закривання потреб, але... Вот она завелась у тебя, смотри, как. Да. Я тільки кажу, жінка огонь. Мені просто взагалі дуже цікава ця тема стосунків між людьми. І, знаєте, от, одразу хочеться перейти до комплексів. Інколи, знову ж таки, досвід життєвий, да? Ти зустрічаєшся з людиною, а потім розумієш, що на тебе починають якби нав'язувати комплекс, що ти там, ну, некрасива, що тебе щось не виходить, тебе там, ну, не буде того. Але тобі це нав'язує партнер. До того у тебе не було цих думок. Ми можемо поговорити про цей процес, як не дозволити партнеру впливати на тебе? Смотри, люди заражаються, це називається індуцирування, навіть сумасшествием. Угу. Тобто от, ну, у всякого хорошого психолога, у нього є в Павловці обов'язково практика. Угу. І якщо ти дивишся на психіатрів, які в професії 20, 30, 40, 50 років, то ты не видишь перед собой абсолютно здоровых людей. Ага. Это называется индуцирование, когда мы даже психически заражаемся какими-то вещами. Поэтому, ну, партнер будет одевать на тебя свои комплексы. Это так будет, успокойся. То есть, если он мне кажет, что там я, мовно, некрасива, або чего не фарбувалася, это проблема в том, что он себе не впевнений. Да, а твое дело отставить свои границы. Ага. И только в этом. А как это правильно делать? Забирать вещи. Ну, це не завжди єдиний вихід. Это твой, видиш, сценарій. Я собрала вещи і ушла. Все, до свидання. Чому? Типова рибка. Ми сьогодні говорили з приводу гороскопу, і я розумію, наскільки вона схожа з одним моїм знайомим, якщо теж риба, щось не те бігом. Якщо не вдаватися до таких радикальних методів. Знаєш, як в сексі взагалі. Чого-то не так, пішов, стало шоу. Ти хто такий взагалі? Вийди, будь ласка, почекай там десь. Я сама. Давай, блядь. Вибачила, це було круто. Ну, я взагалі, якщо чесно, я плавала довго, а потім все ж таки уплала, якщо ми вже заговорили про риб. Дивися, як, окей, а якщо, наприклад, це нав'язування йде зі сторони жінки, от часто жінка, наприклад, чоловік там каже, да, от він такий молодець, він там на роботі на гарній був, але зв'язався з такою дівкою, що вона там почала його вичитувати весь час, і ти не робиш, і цього немає. Тобто це в чому її проблема? Або його, що він її обрав? Це її комплекси. Ну, смотри, може, у людей совпадає сексуальний темперамент. Угу. І тоді все, що відбувається вовні, от смотриш,
он генерал, он идет такой, выходит из машины, дорогой, он весь такой брутальный, потом заходит, а там маленькое всклоченное такое существо, его пилит. Он говорит, ну, зато у нее других качеств хорошо, вот, много. Мы там с парнями на ребробалку пойдем, я от нее отдохну. На самом деле там сексуальный темперамент совпадает. И пока на сексе держится эта пара, весь мир не имеет значения. Потом секс закончится, и как бы значение будет иметь. А всем кажется, что это, там она комплексы на него навязывает. Так, от не можемо повернутися до питання сексу. Це важливе питання. В этой студії воно завжди возникає. І це прикольно. Слухай, все ж таки теж розривається стереотип, тому що я раніше вважав, що секс – це всього лише як допоміжний елемент відносин. Але виходить так, що секс – це один із найважливіших. Ну, може, да, може, ні. Ну, на сексі може строїтися пара, на сексі може строїтися сім'я, ну, може і без сексу. Значення сексу переоцінюється. Так, тобто це все індивідуально. Ну, тобі, у тебе як? Тебе важно? Та в мене все класно. Важно или нет? Що значить класно? Ні, ну, звісно, важливо. Ну, ну от скільки тобі раз в неділю важен секс? Кожен день, два рази в день, три рази в неділю. Дивись, насправді, якщо чесно сказати, то я із тих людей, яким хоча б 3-4 рази в тиждень, ну, це must-have просто. Ну, середненький такий темперамент. Ну, представь, що тобі досталась дівчинка, которой нужен кожен день 6 оргазмів. Ну, я як людина... Сколько продержится ваша пара? Ну, сколько это продержится? Потом все равно рассыпется. И, ну, здесь ни при чем, ни комплексы, там, ни установки. Ну, просто разница сексуальних темпераментів. Дивись, я не можу просто з цього приводу не пожартувати. Потім буде, як в стандартному мемчику. Один дарував їй квіти, а інший дарував оргазм. Ну, примерно. Ну, якщо він не скаже ні, це не буде нормально. Ну, якщо він не скаже, ну, ні, типу, я так не можу. Ти розумієш, тут же яка історія? Якщо він скаже «да», це буде знасилування його безконечне. Якщо він скаже «ні», вона скаже «ти взагалі хто?». А якщо ми підемо в сторону здорового діалогу? От я їй скажу, що так, я розумію, що тобі це потрібно, але я також розумію, що щось я там не вивожу. Ну, не вистачає у мене сили. Давай знайдемо якийсь компроміс. Це спрацює? Это потрясающе. Если ваша пара сумеет так поговорить, если вы посмеете так поговорить, вот ваши 50 лет впереди совместной, долгой, партнерской именно жизни, они вам обеспечены. Так, тобто ми зараз зрозуміли, перший шлях до нормальних здорових відносин – це здоровий діалог. От все ж таки хвилює мене також одна така річ, про яку казала Ангеліна, що дівчина може цькувати хлопця, ну, за будь-якої причини, так? Це її комплекси? Безусловно. І ще це сценарій, у нас же прийнято мужчин ненавидіти і обвиняти. І вообще, тут це загально прийнятий стереотип. Ну, звісно, де ти увидиш жінку, яка скаже, да мой муж. Да вообще все мужья. Хоча, ви знаєте, ось останнім часом я помітила, що теж, якщо згадувати, наприклад, дорослих жінок там, в дитячому віці, вони весь час збиралися, там, умовно кажучи, в одному місці, і от мій. Зараз, коли, наприклад, я зустрічаю вже таких от, ну, свого віку і трохи старше, то вони, а він молодець, от він дійсно старець. Тобто, якось все одно змінюється. Ну, психологія ж працює, вообще, вона більш така общезвісна стала, більш доступна. І от мені цікаво, взагалі, в який момент потрібно звертатися саме до психолога? До якого моменту пара може сама це все вирішити? І коли приходить пікова точка, що все, вибач, коханий, але ми йдемо до психолога. Коли перший кризис случається? Через 7 років, так? Ні. Ні? Рік? Перед свадьбою. Перший кризис пари – це предсвадебний. Ого. Ну, тобто в цей момент ви вже можете приходити до психологу. Хороший психолог – це разова консультація буде. О, ага. От тепер ми зрозуміли лайфхак, так, як правильно вибрати психолога. Так, слухай, мене цікавить все ж таки тема меж особистих у відносинах. От як правильно з чоловічої точки зору їх відстоювати? Є моя територія, не треба на неї заходити. Тобто, якщо мені беруть ось цю кавову ложечку і починають систематично виїдати мозок... Як мінімум, об'ясні, пожалуйста, партнерше, що значить виїдати мозок? Це як слово «любов», знаєш, як слово «секс». Кожен стільки туди вкладає різного, що зрозуміти зі сторони невозможно. Ну, для тебя, смотри, это выедать мозг, это разговаривать на какую-то неприятную тему. Этих тем одна, два, две, ну, одна или две на самом деле. Может быть, там деньги и совместное время, это ты с парнями идешь. Тобто, виходить, що з моєї сторони потрібно лише обережно, лояльно пояснити, що ця тема, я не хочу про це говорити, і я прошу тебе зрозуміти. Давай відкладемо цю розмову на потім. Смотри, якщо б ви прийшли до психологу, що б зробив психолог? Він би розрішив вам розмовляти. Если вы как пара не договорились с самого начала, что мы говорим обо всем. Есть такие пары, ага. Современные, да, они сразу договариваются, и окейно.
Ну, мы же договаривались, могу сказать, можешь сказать, все, и мы обсуждаем это. А если вы придете, ну, не договорились об этом, она чего-то молчит, он чего-то молчит, они могут проораться только в ссорах. Так. Или ссоры там заменяют диалог, то вы придете к психологу, он разрешит вам разговаривать. Угу. Это все, что он сделает. А є момент ще, як бути в тих випадках, коли у відносинах, ну, в принципі, все нормально, да? Але є теми, які один із партнерів, ну, просто не хоче чути. Ну, от просто, ну, ні за яких умов про це мені не розказуй. Ну, це в основному стосується колишніх, так, беремо за стереотипом. Колишніх, там, шлюб, родина, можливо. Чи ще щось? Родина, ну, родина, так. От як правильно з цими темами бути? Ну, а зачем тебе человеку говорить то, что ему неприятно слушать? Просто не говоримо. Ну, если тебе очень хочется поговорить, найди там друга, поговори об этом. Ну, ну правда. Если человеку что-то воняет, ты ж не будешь ему без конца предлагать нюхать то, так, что ему воняет. Ну, вот. Але, можливо, людина не хоче відкритися, бо, знаєте, от інколи теж, там, наприклад, кажуть, я не хочу про це говорити, ми про це говорити не будемо. А потім проходить якийсь певний час, ти, ну, раз так підійшла з однієї сторони, так з другої сторони підійшла, і потім він вже раз і починає тобі потроху відкривати цю інформацію, але вже з часом. Але до того, щоб він тобі дав відповідь на це запитання, бо на ту тему, наприклад, там, ну, хай це буде так само про стосунки, наприклад, опираючись, чому там питають часто про минулі стосунки, щоб зрозуміти, як буде там, чи не повторимо ми помилок минулого. І от як правильно це проговорити, щоб все ж таки не тягнути 2 роки цю розмову, а ось на першому етапі. Не треба проговорювати. Стид – це така базова емоція, із-за якої люди кінчають з собою. Ну, в общем, суїцид – це про стид. Це я такий урод вообще, що я не можу вже существувати на цьому світі. І стид заставляє нас закрити дверь. Вот та фигура умолчания, это называется, про которую ты говоришь, да, это что-то стыдное в истории семьи, в генетике, в чем-то еще. А ты человека как следователь, говори, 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 и он в стыд все ввергается, ввергается, и потом закрывает дверь, потому что у него нет сил об этом говорить. Ага. А когда он тебе уже доверяет побольше, когда у тебя какие-то стыдные моменты, знаешь, вот это вот да. Чаши весов уравнялись, да, перед ним где-то, ты открылась не раз, он тебя видел во всяких позах, которых, ну, как бы другие люди не видят, тогда уже возникает доверие, и он может об этом говорить. Но я не понимаю, зачем будить драконов, которые спят. И это максимально логично, насколько это может быть. Ань, хочется повернутися до початку нашего интервью. Мы говорили, что шлях до звільнення від комплексів – это запитання, чого я хочу і робити це. Угу. А от скажи мені, будь ласка, от як професійний, як спеціаліст, багато людей, коли питають їх, що ти хочеш, вони кажуть, так я не знаю, що я хочу. Я не знаю, чого я хочу. От як дізнатися, от, наприклад, мені просто взяти і дізнатися, чого я насправді хочу? Спросить себе, може бути, не один раз. Помнишь, ми в прошлый раз говорили техніку чуда з тобою? Ні. Є така техніка, потрясающая вообще. Вау. Так, це вже чудово. Давайте за це вип'ємо, дівчата. Давай. О, так. Так, трішечки треба, так, перевести дихання. Ми всі з вами приходим туда, куда идем. И есть такая техника. Значит, вы ложитесь спать, и перед сном, вот когда состояние такое же полуплывущее в засыпании, вы представляете себе историю, или когда вы просыпаетесь, вот это вот, ну, тебе, наверное, легче будет, когда ты просыпаешься, это ранняя пташка. Ну, 50 на 50. Ну, взагалі, перед сном мрію, я люблю. Хорошо. Как будто 10 лет прошло, у вас случилась амнезия, и вы проснулись через 10 лет. И вы смотрите, что ваши фантазии, что вокруг вас, кто рядом с вами, лежит, не лежит. Это вы фантазируете на эту тему. А может, вы один лежите, а может, рядом кот, а может, рядом там человек другой расы. Подходите к окну, слушайте, какая там речь, смотрите на пейзаж. И так весь день проживаете. Идете готовить завтрак, там дети не дети, дом это квартира. Просматриваете весь свой день. На самом деле это будут ваши цели, к которым вы идете. Ого. Да. Так. Угу. Одразу, знаєте, що я згадую той момент? Не треба 10 років от спотикатися. Це ось одразу, я згадала ще той момент, коли кажуть інколи, що ми обираємо якусь роботу не для того, щоб бути саме на цій роботі, щоб за рахунок цієї роботи, типу, забезпечити ось себе там, чи тим будинком, чи цією квартирою, чи цією людиною. Ось, це що я зрозуміла. Як ти зараз хорошо назвала свої пріоритети? Так. Вау. Я проговорочка, да?
А що я сказала? Я вже забула. Почекайте. Будинок, квартира, родина. Дай сказати? Людина. Людина. А, ну все. Так, а я згадую всесвітньо відому фразу, що наша підсвідомість може все. Вона дійсно може все? Ну, розказати все, так. Да. А як правильно спілкуватися зі своєю підсвідомістю? А от це упражнення, от я, це якраз робота з підсознанням. Є ще одне класне упражнення, називається санскальпа. Як? Це техніка североамериканських індійців. Угу. Значить, береться стакан води. І вам, будь ласка, ще раз назву. Санскальпа. Ага. Санскальпа. Санскальпа, да. А в стакан води вам нужно решить какую-то проблему. Так. Вот вы концентрируетесь на этой проблеме, выпиваете полстакана воды до сна, ложитесь спать, ни с кем не разговаривать, естественно. И вторую половину после сна выпивать утром. Все. В течение 2-3 дней ваш мозг вам выдаст решение этой проблемы. А як це пов'язано? А це робота з підсознанням. Ти ж не можеш до нього достучатися. Так. Ну, тебе ж мозок все блокує. А так ти даєш от, типу, условний сигнал, що можна, можна, можна. Ух ти. Ань, ти знаєш, прийшов той момент, коли ми повинні прощатися. Я хочу дуже попрощатися на... А я не хочу. Прекрасній ноті. Ні, я не хочу закінчувати ефір, тому що, ну, сильно класно у нас сьогодні все. Проте нам потрібно це зробити. Я хочу от тебе... Я знаю, в тебе цілий арсенал от таких корисних всяких штук. І от коли людина прокидається, вона дивиться на себе в зеркало, що перше вона повинна собі сказати, аби нарешті зажити тим щасливим повноцінним життям? Я тебе люблю. Це неймовірно. Клас. Мені все дуже сильно подобається. І хочеться сказати і собі зранку, і щоб ви собі зранку казали, я себе люблю, і тебе люблю, і світ люблю, і щоб світ любив нас. Ну, якщо вам сподобалося це відео, пропоную підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути разом з нами. А я рекомендую ставити лайки, писати приємні коментарі і вмикати той дзвіночок, аби ви знали першими, коли виходить нове відео на каналі.